займаємо наше місце. Єлінко, будь ласка. Зареєструвалось 34 депутата. От, відповідно, кворум є. Можемо розпочинати. Також у нас присутні Чугаєв Вадим Юрійович, керівник місцевої прокуратури, Возненко Сергій Григорович, начальник Білоцерківського відділу головного управління поліції в Київській області. Також я бачу депутати обласної ради у нас присутні є. Поляруш Олександр Олексійович, Хмельницький Вячеслав Вікторович, а також Запаскін Максим Романович. Також є члени виконкому. Так, перед початком сесії надходили пропозиції від депутатського корпусу, від громадськості. Якраз сьогодні третя річниця тих кровавих подій, які відбулися на Майдані. Це не так давно, всі пам'ятають, так, вони розпочинались від 18 по 20. Загинуло більше 100 людей-патріотів, справжніх українців, які боролись за Україну і віддали саме цінне, що в них було, своє життя. Прошу згадати, вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Так. Також перед початком засідання я хотів би зачитати дві постанови Територіальної виборчої комісії міста Білої Церкви. Постанова 10 лютого 2017 року, 16 година 5 хвилин. Про визнання обраного депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати в багатомандатному виборчому окрузі від Білоцерківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Відповідно до статті 90 Закону України про місцеві вибори та повідомлення голови фракції «Свобода» про дострокове припинення повноважень Білоцерківської міської ради Хазєєва Олександра Анатолійовича, обраного від Білоцерківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у зв'язку з смертю, Білоцерківська міська виборча комісія постановляє визнати обраним депутатом Білоцерківської міської ради Київської області на чергових виборах 25.10.15 року Шевченка Василя Миколайовича від Білоцерківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І слідуюча постанова. 10 лютого 2017 року, 16 година, 10 хвилин. Про реєстрацію депутата Білоцерківської міської ради Київської області відповідно до статті 89 Закону України про місцеві вибори, постанови Центральної виборчої комісії номер 381 від 02.10.15 року Білоцерківська міська виборча комісія постановляє зареєструвати Шевченка Василя Миколайовича від Білоцерківської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» депутатом Білоцерківської міської ради та видати йому тимчасове посвідчення. Присяга депутата Білоцерківської міської ради територіальної громади міста Білоцерква. Набуваючи повноваження депутата Білоцерківської міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо міста Білої Церкви та добробут його мешканців, гідно представляти своїх виборців, відстоювати права і свободу білоцерківців. Присягаюсь дотримуватись Конституції України, законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах міської територіальної громади. Шевченко Василь Миколайович.
Так, будь ласка, процедура реєстрації. І одразу поіменно, щоб всі депутати перевірили. Присутні 33, всього 43. Поіменно, будь ласка, перевірте. Дивно. Будь ласка, ще раз проєструють повторно. В залі присутні 37 депутатів, відповідно, можемо розпочинати. Є якісь заперечення, зауваження щодо початку сесії? Немає. Про відкриття пленарного засідання 26-ї сесії Білоцерківської міської ради 7-го скликання. Дикий. За. Бабенко Володимир. Бабенко Олександр. Балас. Беркут. Вовкотруб. За. Гейло. Ломазда. Гончар. Гончаренко. Грисюк. Даліба. Дашкевич, Джегур, Денисенко, Іщенко, Ковальова, Колосенко, Корнійчук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Леонов, Мазуревич, Мартинюк, Музальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Панасов, Петрик, Підопригора, Підпалий, Поліщук, Рус, Савчук, Сербин, Смуток за, Тищенко, Шевченко, Василь, Шевченко, Олена. В залі 40 депутатів, 40 за. Рішення прийнято. Так, переходимо до порядку денного. Значить, на пересесійних комісіях порядок денний, який був спочатку винесений, складався з 70 питань, і потім ще були пропозиції включити до порядку денного. Доповнити порядок денний питаннями. Перше. Про внесення змін до рішення міської ради від 11 грудня 2015 року про утворення постійних комісій ради, затвердження їх складу та обрання голів комісій, відповідно до заяви депутата Оселедька. Наступне. Про внесення змін в рішення міської ради від 11 грудня 2015 року про утворення постійних комісій, затвердження їх складу та обрання голів комісій, відповідно до заяви депутата Підіперегори. Третє. Про внесення змін в рішення міської ради від 11 грудня 2015 року про утворення постійних комісій ради, затвердження їх складу та обрання голів комісії відповідно до заяви Шевченка. Так. Також було заслухати про внесення змін до рішення міської ради від 11 грудня 2015 року про утворення виконавчого комітету Білоцерківської міськради, визначення його численності, затвердження персонального складу зі змінами. Так, наступне. Про направлення резолюції мітингу, який відбувся 15 лютого 2017 року в Білій Церкві до Президента України, Кабінету міністрів України, Голови Верховної Ради. Про звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України щодо визнання тимчасової окупації частини територій Української Російської Федерації. Наступне. Про звернення до Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради, Голови Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіонального розвитку та політики, місцевого самоврядування, народних депутатів України і голови Київської обласної державної адміністрації щодо проходження процесів децентралізації в Білоцерківському районі Київської області. Наступне. Про забезпечення ефективного управління землями в адміністративних межах міста Біла Церква. Наступне. Про погодження реструктуризації заборгованості комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа» за спожитий газ. Так, ну, все, в принципі. Ще є додаткові, да, звернення.
Так. Заява. Заява. Звернення. Звернення. Запит. Так. Я пропоную таким чином. 6 звернень і заяв зараз. Ми ставимо першочергово. Далі. Я пропоную питання. Питання. Зараз, хвилинку. Про звернення до президента, голови Верховної Ради України, прем'єр щодо визнання тимчасової окупації частини території міста Російською Федерацією. Також про направлення резолюції мітингу, який відбувся 15-го року в Білій Церкві. Ці питання поставити вперед. Наступними питаннями. Про звернення до президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, питання регіональної політики, місцевого самоврядування народних депутатів та голови Київської обласної держадміністрації щодо походження процесів децентралізації в Білоцерківському районі Київської області. Наступне питання про забезпечення ефективного управління землями в адміністративних межах Біла Церква. І наступний блок питань щодо внесення змін в рішення Ради про постійні комісії. Тут 3 їх зразу йде. І далі 4. Оселедька, Підіпригора, Шевченко. Ага, да. І щодо, да, виконкому, так. І далі, ну, йдемо вже по списку, по переліку тих питань, які є. Є будуть якісь пропозиції, зауваження щодо порядку денного, такого порядку? Слухаю. Депутат Кошель, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». До мене звернулися громадські організації, представники громадської ради, а також громадського формування «Щит» зняти з розгляду питання номер 10. Питання номер 10. Маю озвучити цю пропозицію. Про реорганізацію шляхом злиття комунального підприємства Білоцерківської міської ради, комбінат шкільного харчування, забота, шляхом приєднання до інспекції з благоустрою. Це питання? Ні. Вже не буде. Подивіться, нова редакція там є. Да. Дозвольте, я поки. Значить, звертаю увагу депутатів, що є регламент. Оприлюднення 20 днів, значить, там було оприлюднено муніципальна варта. І то, що зараз, якби зі слів воно знімається, це порушення регламенту. Дякую. Ну, зі слів воно знімається, порушення, да. Знімати це нема. Ще раз кажу, на даний, да. Будь ласка. Депутат Поліщук, 14 округ «Самопоміч». Це питання розглядалось на нашій комісії профільній бюджетній. Під час розгляду в частині муніципальної варти було виключено, а передано на інспекцію благоустрою. Тому це питання правильно підготовлено і винесено. Порівняльна таблиця є, вона у вас на руках. Слово виключено, муніципальна варта виключена. Просто приєднання. Да. До підприємства інспекція з благоустрою. Так. А. Можна, да? Волкотруб Володимир Григорович, будь ласка. Шановні колеги, шановний Геннадій Анатолійович, я підтримую пропозицію Вадима Кошеля стосовно 10-го питання, оскільки дане питання, так як сказав Володимир Бабенко, це зовсім інший проект рішення. З 8 пунктів проекту рішення ми міняємо всі 8 пунктів і саму назву навіть рішення. Це новий проект рішення, який має, згідно регламенту, бути озвучений, оприлюднений за 20 днів до початку пленарного засідання. Крім цього, як голова земельної комісії, прошу зняти з порядку денного питання пункт 26 про затвердження концепції розміщення зовнішньої реклами в місті Біла Церква. Тому що після засідання земельної комісії і до нашої сесії, до початку цього пленарного засідання нашої сесії відбулася зустріч з працівниками в сфері реклами, і виникло дуже багато питань гострих, які необхідно додатково вивчити земельній комісії. І крім цього, прошу
підтримати, також зняти з порядку денного 17-18 питання, оскільки на минулих засіданнях нашої сесії вносилися пропозиції, дані пропозиції не були враховані взагалі. Дякую. Так, я буду тоді ставити по порядку. Так, да. Будь ласка. Значить, на 16 лютого відбулася наша комісія з питань інвестицій, регуляторної політики, торгівлі, послуги, розвитку підприємства. Ми теж розглядали пункт 10, який зараз є пропозиція зняти. Тут, значить, ми розглядали теж, і було рішення комісії без муніципальної варти, значить, проголосувати це питання, винести на сесію з пропозицією підтримати. Да. Дякую. Так, в будь-якому випадку, я буду ставити ці питання разом, ставимо всі чи по одному? По одному, добре. Значить, взагалі більше питань щодо порядку денного і порядку його немає? Яке ще? Там на передсійних засіданнях заступник Гнатюк пропонував зняти питання номер 12 і номер 15. І так само 47. Ага, номер 12, так, було. Зняти номер 12 і номер? 15 і 47. Це чия? Гнатюка. Ні, ну, питання 15 зняти, це точно не Гнатюк. Я не знаю, така пропозиція. Якщо у вас є така... Валерій Володимирович, будь ласка, давайте, послухайте. Він доповідач по цьому питанню. Геннадій Анатолійович, шановні депутати, шановні засоби масової інформації, шановні жителі міста Біла Церква, справді на засіданнях спільних депутатських комісій, яке перебувалося напередодні сесії, я озвучував пропозицію зняти ці питання. Після цього відбулася зустріч міського голови з головами фракції Білоцерківської міської ради, на якому було прийнято рішення. Перше, запропонувати питання щодо податків зняти, тому що його потрібно допрацювати в частині земельного податку. Що стосується нерухомого майна, воно відпрацьовано і є консенсус серед депутатського корпусу. І враховані пропозиції підприємств, установ, організацій підприємців. Що стосується земельного податку, неврегульовані питання щодо ОСББ, житлово-будівельних кооперативів, житлово-експлуатаційних організацій. Якщо прийняти в тому вигляді, яке воно було запропоновано, ці організації мають сплачувати великий податок на землю. Тому було прийнято рішення допрацювати цей проєкт рішення і винести його на чергову сесію. Причому хочу зауважити, що підприємці абсолютно не постраждають, тому що відповідно до податкового кодексу, податкова інспекція після прийняття рішення міською радою зробить коригування. Тобто коригування відповідно до рішення міської ради. Тут хочу заспокоїти. Що стосується питання по державному приватному партнерству. Насправді так, в тій редакції, яка була запропонована і була оприлюднена за 20 днів, як про яке згадував вельмишановний Володимир Григорович, насправді, да, дійсно, я таку пропозицію виніс, щоб його зняти. Після консультацій з головами фракцій, була внесена пропозиція розглянути це питання в новій редакції, яка висвітлена на офіційному сайті Білоцерківської міської ради. Відповідно до регламенту Білоцерківської міської ради внесена порівняльна таблиця. Крім цього, вчора на зустрічі міського голови з депутатами депутатських фракцій Білоцерківській міській раді це питання було обговорено. Що стосується 47-го питання, справді, було внесено питання зняти, але за цей час було вияснено ще одна деталь, що дана земельна ділянка, мова йде про те, що встановлення сервітуту для вхідної групи в житловому будинку, де знаходиться наша госрахункова поліклініка. Коли вияснилося, що земельна ділянка відведена у власність співвласникам багатоквартирного будинку, є пропозиція залишити його в порядку денному і відмовити в наданні дозволу на розміщення вхідної групи, тому що ця земельна ділянка виділена у спільну сумісну власність власникам багатоквартирного будинку. Це було б коректніше. Тому я справді я підтверджую, що на засіданні загальних спільних комісій були такі пропозиції, але враховуючи вище викладене, прошу врахувати цю позицію. Дякую.
Ну, ви все почули. Значить, щодо питання 12. Немає питань? Питання 15. Не наполягаєте? 15, 47 теж питання не піднімається. Виносимо. Так, ще пропозиції за увагу? Немає, так? Да? Тоді прошу голосувати. Хто за те, щоб питання номер 10, звучить воно так, про організацію шляхом злиття комунального підприємства Білоцерківської міської ради, комбінат шкільного ханчування, комунального дрібнороздрібного підприємства «Забота» Білоцерківської міської ради, комунальної установи Білоцерківської міської ради, інспекція з благоустрою. Голосуємо. Зняти. Да. Зняти, так, так. Хто? Дикий. Утримався. Бабенко Володимир. За. Бабенко Олександр. За. Балас. За. Беркут. Утримався. Вовкотруб. За. Гейло. За. Ламазда. Гончар. За. Гончаренко. Утримався. Рисюк. Утримався. Даліба. За. Дашкевич. Утримався. Джегур. Денисенко. Утримався. Іщенко. Ковальова, Колосенко, Корнійчук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Леонов, Мазуревич, Мартинюк, Мозальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Панасов, Петрик, Підопригора, Підпалий, Поліщук, Рус, Савчук, Сербін, Смуток утримався, Тищенко, Шевченко Василь, Шевченко Олена. Шановні депутати, в залі 40 депутатів, за 22, утрималось 18. Утрималось 18. Так, рішення прийнято. Знімаємо. Вибачаю, 39 депутатів. 39. За 22. Да. 17 утрималось. Рішення прийнято, відповідно, 10-те питання знімається. Так, наступне, я в порядку черговості ставлю тоді. Питання зняти, питання номер 12, яке звучить про встановлення місцевих податків і зборів в місті Білоцерква на 17-й рік. Розпочинаємо процедуру голосування. Дикий. Утримався. Бабенко. Володимир. Бабенко Олександр. Я не чую, бо Сергій Іванович Мартинюк мені бубнить на вухо постійно. Я не можу зрозуміти. Ну а коли ви говорите, тоді не чують ніхто взагалі. То тоді, будь ласка, ви як голосуєте? За що? Я не чую, він мені на вухо бубнить. Зняти питання номер 12. Я за. Ви за. Добре. Бабенко Олександр. За. Балас. За. Беркут. Вовкотруб. Гейло, Ламазда, Гончар, Гончаренко, Грисюк, Даліба, Дашкевич, Джеур, Денисенко, Іщенко, Ковальова, Колосенко, Корнійчук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Леонов, Мазуревич, Мартинюк, Музальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Панасов, Петрик, Підопригора, Підпалий, Поліщук, Рус, Савчук, Сербін, Смуток утримався, Дищенко, Шевченко Василь, Шевченко Олена. 39 голосувало, 36 за, утрималось 3. Рішення прийнято, питання номер 12 знімається. Так. Так, питання номер 15. Про деякі питання організації здійснення державно-приватного партнерства в місті Біла Церква. Була пропозиція зняти. Голосуємо за пропозицію зняти. Ви знімаєте пропозицію? 15. Не наполягаєте. Все, вибачте. Тоді більше пропозицій, вибачте. Дякую, Андрій Петрович. Значить, питання номер 17.
про затвердження програми розвитку житлового комунального господарства міста Біла Церква на 17-21 роки. Питання зняти. Так. 17-18 разом. Ну, підходить, я думаю, вони схожі, так. Да. Добре, добре. Ставлю 17-18 питання з пропозицією зняти. Про затвердження програми реформування розвитку житлово-комунального господарства і про затвердження програми розвитку комплексного благоустрою. Так, все, ставимо по одному. Так, окремо. Окремо. Він знімає. Ні. Знімає стосовно разом. Все. Значить, я ставлю 17-те про житлово-комунальне господарство. Ставлю на голосування. Голосуємо. Дикий. Утримався. Бабенко Володимир. За. Бабенко Олександр. За. Балас. Прийма. Беркут. Прийма. Вовкотруб. За. Гейло. За. Ламазда. Прийма. Гончар. За. Гончаренко. Прийма. Грисюк. Прийма. Даліба. За. Дашкевич. Прийма. Денисенко. Прийма. Іщенко. Прийма. Ковальова. Колосенко, Курнічук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Леонов, Мазуревич, Мартинюк, Музальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Панасов, Петрик, Підопригора, Підпалий, Поліщук, Рус, Савчук, Сербін, Смуток утримався, Тищенко, Шевченко Василь, Шевченко Олена. 39 депутатів, 20 за, 19 утрималось. Рішення не прийнято. Питання номер 17 залишається в порядку денному. Питання номер 18 про розвиток комплексного благоустрою. Ставлю на голосування з пропозицією зняти. Голосуємо. Дикий. Утримався. Бабенко Володимир. За. Бабенко Олександр. За. Балас. Прийма. Беркут. Прийма. Вовкотруб. За. Гейло. За. Ламазда. Гончар. За. Гончаренко. Прийма. Грисюк. Прийма. Даліба. За. Дашкевич. Прийма. Денисенко. Прийма. Іщенко. Ковальова, Колосенко, Корнічук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Лівонов, Мазуревич, Мартинюк, Музальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Панасов, Петрик, Підопригора, Підпалий, Поліщук, Рус, Савчук, Сербін, Смуток утримався, Тищенко, Шевченко, Василь, Шевченко Олена. 39 депутатів, 21 за, проти 1, утрималось 17. Рішення не прийнято, питання 18 залишається в порядку денному. Наступне питання, 26, про затвердження концепції розміщення зовнішньої реклами в місті Біла Церква. Ставлю пропозицію зняти. Дикий. Утримався. Бабенко Володимир. За. Бабенко Олександр. За. Балас. За. Беркут. Прийма. Вовкотруб. За. Гейло. За. Ламазда. Прийма. Гончар. За. Гончаренко. Прийма. Грисюк. Прийма. Даліба. За. Дашкевич. Прийма. Денисенко. Прийма. Іщенко. Ковальова, Колосенко, Корнійчук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Леонов, Мазуревич, Мартинюк, Музальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Панасов, Петрик, Підопригора, Підпалий, Поліщук, Рус, Савчук, да. Сербін, да. Смуток утримався, Тищенко, да. Шевченко Василь, за. Шевченко Олена. За.
39 депутатів, 22 за, 17 утрималось. Так, рішення прийнято, 26 питання знімається. Так. Геннадій Анатолійович? Да. Можна слово? Будь ласка. Шановні депутати, дивіться, ну я чому голосую проти того, щоб знімати ці питання, тому що дивіться, де-факто рішення були оприлюднені. Де-факто проходили комісії і передсесійні, і комісії профільні. Ні в кого ніяких питань не виникало. Ви вправі знімати любе рішення, я тут не говорю про ваше визначення, але якщо воно знімається, повинно бути якісь пропозиції або якісь терміни і завдання для того, щоб ця програма будь-яка в подальшому кудись виходила. Просто так знімати, ну я рахую, що це позиція невиважена, і це не є позиція депутата, який представляє інтереси громади. Дякую. Абсолютно з вами погоджуюся, але є таке рішення. Це к міському голову дати зараз просто розпорядження профільним заступникам, встановити терміни і обговорювати це питання. Не може воно зніматися наскільки, просто так. Наскільки мені відомо, по питанню 17-18, наприклад, по благоустрою і житлового розвитку житлово-комунального господарства, пропозиції, я, наскільки я знаю, не надходило. Взагалі, чому їх зняли, мені невідомо. Так само і по цьому. Будь ласка, якщо є зауваження, заперечення у депутатського корпусу або якісь свої пропозиції, будь ласка, надайте їх, щоб ми їх могли включити, обговорити і винести на наступну сесію, тому що це питання розвитку міста. Геннадій, прошу слова теж стосовно репліки Короля Андрія Петровича. Я хочу повідомити вас про те, що відповідно до нашого регламенту немає ніякої межі стосовно кількості пропозицій і зауважень щодо проєкту, в тому числі щодо назви. І може бути 120% від того, що було надруковано і що було оприлюднено. Немає. І це так само і в Верховній Раді. Це практика от парламентаризму. Задається скільки пропозицій, скільки потрібно, і це не вважається новим проєктом рішення. Дякую. Пані Зараз, я вибачаюсь, пів хвилинки. Я підтримую цю позицію. Чому? Тому що якщо депутати надають пропозиції, то рішення може потім бути зняте на доопрацювання з урахуванням пропозицій. А так, да, так просто ви його знімаєте, тобто ви його знімаєте і відкладуєте незрозуміло, куди що ви будете з ним робити. Дякую. Бабенко Володимир Миколаївич, будь ласка. Значить, шановний Андрій Петрович, шановний Борис Михайлович, шановний Геннадій Анатолійович. Значить, ми хотіли надати пропозиції до цього проекту рішення, і в тому числі у нас були пропозиції згідно до тролейбусного управління комунального підприємства, тому що на опорах висять їхні розтяжки, тому що в тролейбусах є реклама, тому що вони не об'являють зупинки взагалі. Значить, але ми запросили на засідання нашої профільної комісії, в тому числі для того, щоб надати пропозиції, очільника тролейбусного управління, той, який приступив до обов'язків. Особисто я відвідав тролейбусне управління в п'ятницю, повідомив йому, він не прийшов на засідання комісії. Ви кажете, що надавайте пропозиції. Як їх ми можемо надати, якщо ми визиваємо, в тому числі, щоб надати пропозиції очільників комунальних підприємств, а вони не приходять? Дякую. Письмової форми в оргвідділ. Я прошу пробачення. Справа в тому, що депутатська постійно діюча депутатська комісія з питань регламенту, законності і правопорядку перевищує свої повноваження. Вона не повинна розглядати звіти директорів комунальних підприємств. Хоча постійно викликає їх саме для звіту, і фінансових звітів і так далі. У нас є бюджетна комісія, у нас є комісія з питань інвестицій регуляторної роботи, якій належить якраз право вислуховувати звіти директорів комунальних підприємств. Так що не перетягуйте на себе повноваження інших комісій. Дякую. Можна? Кошель був. Я пропоную вернутися до обговорення порядку денного, а не заходити в якусь вибору. Володимир Григорович, та звичайно, вони тільки будуть ходити по комісіям директорів комунальних підприємств і на сесіях сидіти. Дуже, так. Да. Тільки там колектив 300 чоловік, будь ласка. І яке відношення тролейбусне до реклами, вибачте мене. Шановні колеги, я вибачаюсь, хочу просто повідомити позицію свою. Я озвучив і перед тим, як вносив пропозицію щодо зняття пункту 26 про затвердження концепції розміщення зовнішньої реклами.
на додаткове працювання. Я кажу, що вся земельна комісія, всі питання, які були сесії зняті, вони протягом між сесіями обов'язково розглядаються, повторно виносяться на сесії. Тому питання дуже складне, питання, яке затрогує багатьох підприємців нашого міста. Тому в мене є пропозиція. Засідання земельної комісії орієнтовно з даного питання буде розглядатися в наступний четвер о 10-й годині ранку в Великому залі. Прохання всіх небайдужих депутатів прийти і задати питання, які їх турбують. Так, все, я так розумію. Репліка до Андрія Петровича Короля. Ні, почекайте. Будь ласка. Анатолій Гончар, депутатська група «За Соборну Білу Церкву». Справа в тім, що на минулій сесії, коли говорили про питання затвердження концепції розміщення зовнішньої реклами, збирали підприємців і не до кінця врахували їхнє питання, тому ми голосували за виключення цього питання з порядку денного, для того, щоб його допрацювали з підприємцями в тому числі. Репліка, була до мене, я маю право дві зустрічі з підприємцями, які займаються рекламною діяльністю в нашому місті. Репліка була мою в сторону. Я хочу сказати, перше, що Анатолій Гончар, так як він був секретарем комісії, яка була проведена протизаконно, друге, він зараз знову бреше. Це рішення не було включене в прошу сесію. Ніяких обговорень і запрошень, ні на які комісії не було. Я зараз просто говорю не про те, щоб ми тут з вами виясняли, да, хто із нас красноречивий. Да? Я говорю про те, що якщо ви обралися депутатом і представляєте тут інтереси громади, то ви повинні працювати над питаннями. Я погоджуюсь з тим, що сказав Володимир Григорович. Якщо йде формулювання, що зняти питання до опрацювання з певними пропозиціями, да, я погоджуюсь. І скажу більше, що за це рішення я б теж не голосував, бо в мене є ряд пропозицій до нього для обговорення. Але ви зараз, знявши цей проект рішення, ви лишили мене право ці правки вносити, обговорювати і приходити до якоїсь спільної точки зору. Дякую. Дякую, Андрій Петрович. Да. Рус Олександр Миколаївич, будь ласка. Цим рішенням ми б затвердили тільки концепцію. Це ми захотіли б тільки розроблювати цю схему на ці реклами. От, а зараз ми просто оттягуємо ще на одну сесію це. Да. Дашкевич Микола Володимирович, будь ласка. Позавчора була комісія. Вас прийшло 16 чоловік. Можна було всі питання обговорити. Де ви були? Коли починається сесія, ми починаємо виступати. Дякую. Так, Шевченко Олена Олександровна, будь ласка. Моя особиста позиція до цього питання – зняти його, тому що я вважаю, що воно має прийматися разом із комплексною схемою розташування міст зовнішніх. Її розробити треба. І ми даємо дозвіл зараз на розробку. Все, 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 все. Спокійно, спокійно, будь ласка. Все, зняли вже з питання. Ще щось хочете, будь ласка. Так, да, ми ж хочемо побалакати, побалакаємо. Значить, шановний Андрій Петрович, шановний Олександр Рус, значить, я ставлю вас до відома, що ось у мене є всі звіти тимчасової контрольної комісії Білоцерківської міської ради, де голова комісії Рус, члени комісії Гейло, Мартинюк, Наконечний, Шевченко, Король і Гончар, які взагалі засідання не відбувалися, непонятно в яких приміщеннях, де підписувалися, скажу більше, всі протоколи з цих комісій відсутні в п'ятому кабінеті, їх нема, воно засекречено це все. Оце таємна вечеря про те, що каже Рус, і оце політична корупція про те, що каже Геннадій Анатолійович Дикий. Дякую. Я хочу додати до слов, що сказав Бабенко. По-перше, хай він подивиться повноваження тимчасової комісії, там немає, де вона повинна збиратися. Це перше. Ви ж голова, тобто ви голова член регламентної комісії, і в мене щось дуже мало виникає в вашій компетентності взагалі. Це я одне говорю. Друге, якщо ви кажете, що немає протоколів, то подніміть, будь ласка, звіт голови тимчасової комісії, який озвучувався на сесії міської ради. Крім того, деякі протоколи передані в правоохоронні органи. Дуже гарно. По деяким протоколам навіть є судові рішення. Так що коротка трохи пам'ять якась, ну ладно, так є. Так, далі йдемо. Добре. Значить, ставлю в цілому на голосування. Значить, 6 звернень заяв, потім додаткові питання, які я вже озвучував, і так, додаткові питання.
про внесення змін на заяву Оселедька, про внесення змін на заяву Підіпригори, про внесення змін на заяву Шевченка, про внесення змін до рішення міської ради від про утворення виконавчого комітету Білоцерківської, визначення його чисельності, затвердження персонального складу, про направлення резолюції мітингу, про звернення до президента щодо визнання тимчасової окупації, про звернення до президента щодо процесів децентралізації в Білоцерківському районі, про забезпечення ефективного управління землями адміністративних межах міста Біла Церква, про погодження реструктуризації заборгованості комунального підприємства Білоцерків тепломережа і, ні, ці як, я зачитував зразу, і зняти питання 20, тобто ми їх зняли тільки що, 26, питання 12, і питання 10, так? Так. Все. 17-18 залишається. Що? Ну, дивіться, питання по тепломережі ж було озвучено. Також 20 днів не прилюднено. Ну, задавали ж це питання, озвучила Свобода. Стоп. Питання по тепломережі я зачитував. Є пропозиція зняти? Дивіться, ми його ще не включили. Є пропозиція, чи включити його в порядку? Ні, чи включити. Так, я зачитую, що ми включаємо. Тобто, з тепломережею. Ні, то давайте по одному тепер і включимо. Ну давайте, тільки я хотів би наголосити. Ми виділили кошти в міському бюджеті. Якщо ми зараз не приймемо це рішення, відповідно, місто буде змушене заплатити 26 мільйонів пенів і штрафів. Беріть відповідальність, голосуйте. Ваша пропозиція зняти це питання. Моя пропозиція внести все, крім тепломережу. Тепломережу окремо внести. Ну, я тоді ставлю зараз питання. Давайте так. Пакетом, крім тепломережі, все, що ви озвучили. А чому? Тепломережі окремо. Обговоримо, зараз включимо або не включимо. Я ставлю питання тоді. Про... Я ставлю питання, щоб включити питання про погодження реструктуризації заборгованості комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа» за спожитий природний газ. Геннадій Анатолійович, згідно, Андрій Петрович, будь ласка. Згідно 35 статті регламенту я об'являю перерву для узгодження позиції голів фракцій на 15 хвилин. І прошу, щоб зібрались у вас в кабінеті. Це не голосується, це згідно статті регламенту, якого ми всі з вами затвердили. 15 хвилин перерва, будь ласка, в 11 годин 15 хвилин збираємося в сесійній залі. Питання номер 9 тоді я окремо ставлю на голосування, так, Володимир Григорович? Ви наполягаєте? Ну, питання, вибачте, не 9, а питання про... Про погодження реструктуризації заборгованості комунального підприємства Білоцерківської міської ради. Окремо голосуємо чи разом з усе? Це додаткове. Поки що питання. Без номера, це додаткове. Окремо? Давайте всі разом. Всі разом. Так. Тобто додаткових 10 питань. 10 додаткових питань. Плюс 6 заяв звернень. Відповідно в тому порядку, який я озвучив. Там політичні на початку, потім питання меж міста, потім питання виконкому і комісій, і потім пішли по порядку. 10 питань. Шановні депутати, питання 10. Послухайте мене уважно. Була пропозиція зняти, ви проголосували, а я хотів би просто вас повідомити. Комбінат шкільного харчування, підприємство «Забота», там сьогодні немає людей, навіть немає кому охороняти, там є наше майно. Ми просто приєднуємо його до інспекції з благоустрою. Я попросив би переголосувати і так далі, ми нічого не міняємо. Це підприємство, яке з майном, але вже зараз без людей. Будь ласка, звичайно. Да. Василь Петрович, да, будь ласка. Да, натискайте і далі, говоріть, будь ласка. У мене таке питання. От дивіться, це 10-те питання. 11-тим питанням. Іде, ми повинні сьогодні розглянути ліквідацію аптеки 89-ї, правда? Так. Скажіть, чого таким шляхом не ліквідується комбінат шкільного харчування і «Забота»? А що ми будемо робити з майном зараз, Василь Петрович?
Можна я ще включу, будь ласка? Да. А ви включаєте самі, Василь Петрович, будь ласка. Я просто хочу сказати слідуюче. Такі питання виникали раніше. Просто для депутатів, для присутніх. Чому тут камінь преткновення? Якщо заботу і комунальне комбінат шкільного харчування передати на баланс, ну, з'єднати, реорганізувати, і вони ввільються в інспекцію по благоустрою, де директор Ілляшенко, то Ілляшенко буде займатися далі ліквідацією цих двох підприємств. Якщо таке рішення не буде прийнято, а якщо буде прийнято рішення окремо про ліквідацію комбінату шкільного харчування, про ліквідацію заботи, то цим буде займатися управління економіки виконкому. Тобто виконком буде займатися. Тобто тут просто питання, хто буде займатися ліквідацією. Ну я правильно говорю чи неправильно? Ні. Сергій Олександрович, якщо дозволите, я зараз... Будь ласка, надам. Ні, треба на голосування поставити. Процедурне рішення. Добре, я поставлю на голосування. Регламент точно. Не потрібно ставити на голосування, нехай депутати вивчать положення регламенту. Стосовно того, що потрібно робити, чи це буде управління економіки, чи це буде Ілляшенко. Не буде ні Ілляшенко, ні управління економіки. Проектом рішенням у випадку злиття реорганізацій в будь-якому випадку утворюється комісія, чи то з реорганізації, чи то з ліквідації. І в будь-якому випадку саме ця комісія здійснює всі ліквідаційні дії. В будь-якому випадку і там, і там. Єдине, в чому різниця, у випадку окремої процедури ліквідації і у випадку злиття, це те, що у випадку злиття це процедура швидша і фактично одномомента. З моменту припинення діяльності юридичної особи однієї, все майно фактично одночасно майже переходить до правонаступника. Тому тут простіше просто це зробити і логічніше, ніж просто розпочати дві одночасно процедури ліквідації двох підприємств. От виключно з цих... Ні, там трошки не така логіка. Якщо така логіка, то давайте ще сюди приєднаємо аптеку. Ти ж взагалі все буде просто. Ні, трошки. Андрій Петрович, будь ласка. Король Андрій Петрович, будь ласка. Геннадій Анатолійович, дивіться, я рішення прийнято про невключення. Давайте ми не будемо порушувати регламент. У нас такі випадки вже були. Якщо люди пам'ятають, то коли ми передавали майно, яке знаходилось в дендропарку Олександрія, там ті саме питання виникало і по охороні, і по етому. Ці питання вирішуються в робочому порядку. Депутати потребують роз'яснення згідно цього питання. Проведіть роботу, роз'ясніть. Воно в шию не гониться, і тому буде прийнято рішення. Або ліквідація, або злиття, або ще щось. Ну, і тим більше, що воно вже проголосовано про виключення. Дякую. Все. Тоді я ставлю на голосування в цілому. Значить, додаткові питання, плюс звернення заяви. Також ми проголосували за зняття питання 10-го, питання 12-го і питання 26-го. 17-го, 18-го залишається в порядку денному. Хто за таке рішення, за такий порядок денний, прошу голосувати. Дикий. За. Бабенко Володимир. За. Бабенко Олександр. За. Балас. За. Беркут. За. Вовкотруб. За. Гейло. За. Ламазда. За. Гончар. За. Гончаренко. За. Грисюк. Даліба, Дашкевич, Денисенко, Іщенко, Ковальова, Колосенко, Корнійчук, Коробчук, Король, Кошель, Кошляк, Лівонов, Мазуревич, Мартинюк, Музальов, Наконечний, Олійник, Ореховський, Оселедько, Панасов, Петрик, Підопригора, Підпалий, Поліщук, Рус, Савчук, Сербен, Смуток за, Тищенко, Шевченко Василь, Шевченко Олена. 39 депутатів, 39 за. Так, рішення прийнято. Так, заява, да, будь ласка, Василь Капал. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутат Оселедько. Заява фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У ці дні Україна згадує трагічні події під час Революції Гідності, де загинули її кращі сини і дочки, ставши для нас героями Небесної Сотні, серед яких 19 патріотів, партійців та прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з усіх областей України. Прикро,
Але за три роки після тих кривавих подій ніхто із злочинців не покараний. Навіть ті, що були затримані і арештовані по гарячих слідах, відпущені. І ми розуміємо, що за нинішньої влади їх покарано не буде. Натомість тривають суди над патріотами. Прикро, що міська влада за три роки не спромоглася встановити достойного пам'ятника героям Небесної Сотні. Революція гідності і свободи в Україні не завершилась. Вона триває. Герої не вмирають, допоки ми завершуємо розпочате ними. Вічна пам'ять про героїв Небесної Сотні та воїнів, які загинули на сході України, вічно збережеться в наших серцях. Від себе прошу згадати добрим словом нашого колегу з вами, Хазєєва Олександра, якого серед нас уже немає близько 40 днів, який клав душу в Майдан, а тіло не витримало навантаження. Дякую. Щодо пам'ятника, я хотів би зразу сказати, справа в тому, що до цих пір не визначились з місцем. Тому я вже дав протокольне доручення, треба зараз провести, визначитися спочатку з містом, а потім об'являти конкурс на пам'ятник. Три роки, так, да, але три роки різні думки у громади. Одні кажуть там, там, там потрібно. Це треба визначитись. Так, Рус Олександр Миколайович, зараз по черзі. Депутатське звернення. До мене, як до депутата міської ради, на особистий прийом громадян звернулися жителі міста про необґрунтоване в їхній з точки зору нарахування комунальним підприємством «Білоцерків тепломережа» плати за комунальні послуги з центрального теплопостачання в січні 2017 року. Незважаючи на інформацію по цьому питанню, яка була надана представниками цього підприємства в засобах масової інформації, звернення від громадян продовжується надходити. Враховуючи вищесказане, з метою перевірки відповідних дій керівників комунального підприємства нормативним документам, які регулюють питання надання комунальних послуг з теплопостачання, зняття соціальної напруги, відповідно до статті 13 Закону України про статус депутатів міських рад, прошу перевірити на відповідність нормативи правовим актам дії комунального підприємства «Білоцерків тепломережа» щодо нарахування спожитої оплати за надання послуг з централізованого теплопостачання в 2017 році. Розгляд звернення провести за моєю участю.